тривалі бої. За нашу висоту ми оборонялися. Був дуже сильний туман. Ми бачили не далі, ніж 50 метрів, а що далі, ми там взагалі нічого не бачили. Знову була артилерія постійно і, крім того, танк нас обстрілював. На третій день противник, росіяни, вирішили, пробившись через ліс, пішли на нас в лобову атаку. І на той момент у нас не було вже чим відбуватися. Позаду мене, близько від мене. І він був настільки сильний, що мене практично закинуло в окоп. Скільки там було поранених, ми не знаємо. Потім почало вже темнітися, мені так здавалося, що вже темніється. Vier jaar na de Russische invasie woedt de oorlog in Oekraïne nog altijd voort. En elke dag komen honderden gewonde militairen terug van het front. Velen zijn zwaar gehavend, fysiek en mentaal. Voor hen begint thuis een nieuwe strijd, een leven na het front. Ik wil weten hoe deze mensen de moed vinden om opnieuw te beginnen. En of Oekraïne wel klaar is voor dit titanenwerk. В Курській області це було. Ми були на позиції, тоді прийшла команда «Відбій гарматі». І момент, коли ми вже її склали, вже хотіли їхати, і прилетів ланцет. Я пам'ятаю, як я вверх підлетів, потім завис я на гарматі, на броні. Я себе скинув до землі, почав трохи на руках репстися, і мене побратими забрали. Була евакуація далі. Когда вы поняли, что вы потеряли ноги? Коли вже прийшов свідомість після 2 тижнів. Ага. А вы видели, да, что уже делали ампутации, наверное? Так, да, я вже міг підняти голову, підняв голову, побачив, що двойна ампутація. Угу. Це заново. Это был... Перший раз, як надів протези, то і не міг встати на них. Це іде іменно, тут ще йде напруга від коліна і від цієї частини кості йде напруга. То дуже велика йшла тут біль, то я не міг встати. І з часом трохи вийшло. Через місяць я вже міг ходити нормально. У нас мы имеем больше 120 тысяч солдат с ампутацией. Такое количество было только в Первой мировой войне. Это колоссальные цифры. Это значит, что если сейчас будет мир, то мы будем 10 лет протезировать. І вас не сильно притискає? Норм. Норм? А пойдет. Не критично. Не критично, якщо що кажуть. Так, 25. Andriy Rubliuk deed tal van geheime operaties voor de Oekraïense militaire inlichtingendienst. In het eerste jaar van de Russische invasie verloor hij een oog, een been en zijn beide onderarmen. Все. Це була звичайна робоча ситуація. Ми проводили гуманітарне розмінування. Я підійшов до одного боєприпасу і поняв, що вже лечу. Тобто я зразу поняв, що підірвався. Тобто ще тоді. Тобто в нашому світі ціна помилки, вона стоїть абсолютно дорого. І ніхто вам не дасть можливості сказати, давайте переіграємо ще раз. А ви довольні цими протезами? Ніколи жоден протез не замінить повністю кінцівку, як вона була. Це факт. А мої власні руки лишились на Херсонщині. Тобто на них теж розчитувати не приходиться. Ось це. Добре. Так. Супер. Тисни десь? Тут з краю, якщо стискаєш, то трошки. Ось тут, так? Отут, прямо на піку, прямо на лікті, так? Добре, давайте я зараз тут. І от сьогодні просто дівчата виготовляють нові коксоутримачі для протезів рук. І вже якщо все буде влаштовувати,
то на базі цього макету буде виготовлено основний. Просто можливість бути активним, бути в чомусь затребуваним, виконувати якісь задачі і далі робити якийсь певний вклад в нашу перемогу. Давайте. Ні. Це було один раз. Все, обнімашки, погнали. Фу на вас. Отак, да? Ого. Опа. Все, більше не повторимо. Слава, сына, сыноч, сыноч. Vyacheslav Zaporozhets is zakenman en miljonair. Voor de oorlog verdiende hij zijn geld in de bouwsector. Maar intussen investeert hij zijn kapitaal in zijn eigen revalidatie- en prothesecentra. Человек, который был спортивным солдатом и встает на коляску и не может ходить, через год у него начинаются необратимые процессы психологические. И это опасно очень. Это депрессии, это ПТСР. И статистика войны во Вьетнаме для американских солдат говорит о том, что 50% солдат-ампутантов покончили с собой. Они разработали девайсы, которые позволяют вертикализироваться в течение месяца. Наша специализация — сложные бионические руки. Мы делаем сложные ноги, двойные ноги. Oorlog zorgt ook voor innovatie. Het massale aantal amputaties en de groeiende nood aan protheses in Oekraïne leidt tot alsmaar betere, efficiëntere oplossingen. In het revalidatiecentrum sleutelen ze aan nieuwe bionische protheses. Die moeten zo goed mogelijk het echte lichaam nabootsen. Alexander is ervaringsdeskundige. Hij werkt hier in het labo als bio-ingenieur. Вы можете рассказать, как это работает? Вы просто думаете, что вы хотите что-то делать с рукой? Для того, щоб працював гарно біонічний протез, потрібно гарно управляти своїми м'язами. Мені потрібно навчити сам протез своїм рухам, а потім ці рухи багаторазово повторювати, щоб їх завчити, щоб вони стали автоматичними. Протез зразу реагує на мої бажання. Ну, те, що хочу, то воно і робить. В основному для роботи я використовую електронний гачок, тому що він точний, швидкий, міцний, надійний. А для більш такої офісної роботи, чи просто прогулка по місту, там більше кистю користуюся. Я ветеран, отримав поранення ще в 2015 році, і вже 10 років я користуюсь протезом, щось зробити для наших ветеранів, щоб вони мали більше можливостей. Ik verlaat Kiev en rij naar het oosten. Want terwijl tienduizenden veteranen aan hun herstel werken in revalidatiecentra, gaat aan het front de oorlog gewoon door. Hoe dichter ik het front nader, hoe groter de dreiging van Russische drones. Elke dag komen er in dit gebied drones en bommen neer. Ook dit dorp werd onlangs getroffen. Вы знаете, что произошло здесь? Ну, прилетів кап і 2 шахеда сюди. Да? Да. И, В магазин прям. Ну, почти рядом з магазином. да? Тут фури стояли, і ззаді фур попала. Подруга чуть-чуть постраждала, звісно. Я ще тоді була не вдома, я у парня була. А вы чувствуете, что фронт приближается? Угу. Да.
Как вы чувствуете? Смирилась, наверное, уже з цим. Може, уїдемо, звісно, не знаю. Мама поки взагалі нічого не каже по поводу цього. Heel wat inwoners hebben hun huizen intussen wel al verlaten. Op de vlucht voor de toenemende bombardementen. Ik rijd nog wat verder richting de frontlijn. Voor het laatste stuk rijd ik mee met de evacuatiebus van een team vrijwilligers. Добрый день. Zij pikken dagelijks gewonde militairen op in de buurt van het front. Dr. Rusya leidt vandaag de missie. Десь нас повідомляють про виїзд за годину, за дві виїзди на евакуацію. Бувають такі дні, що по 2 виїзди в день. Так, ви в Черкаське, в нас буде зупиночка, і ви пересядете в машинки. Візьміть, що йому поможуть другу ногу. А він возьме дві. Ну, я вжмусь, я спортсмен. О, We zijn nu aangekomen op de plek van het militaire ziekenhuis, waar mannen worden opgehaald, vaak zwaar gewonde mannen die van het front hierheen zijn gebracht en nu met de bus voor verdere verzorging worden weggebracht. А можна вас спросити, що случилось? не їхали на міну машину. Да, с машиной, да? Машину на міну. И что с ногой сейчас? Задники трошки ще туди донизу. Пальці відрізали. Да? Ото так осколки. Усунься ще трошки донизу. Больно? Нам не накололи, вже нічого не було. Вряд ли надо. А вы рады, что сейчас вы с автобусом вас будет... Звісно, треба чуть підлататись. І обратно в стрій. Мішин! De tijd begint te dringen, want er vliegen Russische drones over. Так, ви у 8-му лікарню. Це в Дніпрі? Да, в Дніпрі. 16-та. Зараз хлопчики ще одного пораненого через ліфт завезуть і... І у вас є десь там що, ампутація? А багаж. Ото. Багажник готовий візьмемо. І ви в Мечникова. Мечка. Так, забирайте речі до машини. Так, швидше. Een van de drones die we hoorden werd uit de lucht geschoten en kwam neer vlakbij in een veld. Вы замечаете, что ситуация очень напряженная сейчас? У нас ситуація напружена була протягом всіх років. Просто змінюється дещо характер поранень. Бо зараз від дуже багато FPV, осколкові поранення переважно від цього. Да. А стані знову ж таки від зараз характер такий бойових дій, що FPV переслідують по всьому шляху. Навіть це немає просто можливості ні автомобілем евакуювати, бо попадають під обстріл. Автобус тоже может стать целью. Все може стати ціллю. В наш час немає безпечного місця. Что случилось с вами? Как... Наступив протипіхотна міна. Да. Ну так чуть-чуть у бік уступився і вибух, і ранило. Ну, мені ногу так, нога не так уже йшла, аж тако. Наклали турнікет, десь через сутку аж витягнули, бо не могли, бо IPV-хи літали, Да. дрони літали, та і це. Потім вночі евакуація. Семья у вас есть?
Дітей нема, жінка, дружина. Ага. Уже видела? Нет, наверное. Я вже подзвонив. Да. Думав, як розповісти є. А брат каже, та каже, та як є. Та я кажу, ти де вона каже, вже ти вернувся, каже, в лікарні. І вже без ноги, кажу. Какая реакция была у нее? Плакала. Да. Да. Тут був здоровий чоловік, а тут вже без ноги. Бракує дуже багато людей, немає. То в тому це все велика і проблема. Колись, в 22-му, 23-му, як я служив, нас міняли там, що 5-7 днів ротація. І 7 днів віддихав, 7 днів був на нулю. 7 днів віддихав, 7 днів на нулю. А тут 20, 30, 40 днів. 5 днів віддихнув і знову на 20, 30, 40 днів. А ми виснажуємося. Просто від 40 днів над тобою літають FPV, дрони, міномети, гради, каби. І все біля тебе, бо то ж ти на нулю безпосередньо. Тільки, знаєте, чекаєш, біля тебе чи в тебе, біля тебе чи в тебе. І весь час таке напряження є, знаєте. Хлопчики, 16-та лікарня. В кого 5 чоловік, в кого написано 16, будь ласка, виходимо. Забираємо речі. Війна завжди буде в них. Це робота суспільства і якби дуже титанічна праця нам в майбутньому належить, щоб якомога, бо вони це люди, які бачили і пережили те, що вони бачили на війні, з цим дуже важко в цивільному житті. І ти бачиш смерті своїх побратимів, це неймовірно, це щось викреслити отак в один момент, це неможливо. Поначалу було тяжко, бо привик до армії. Ну, непонятно все, що ти в армії привик, там робити ти свою роботу, а тут ти не можеш собі місця знайти. В початку 25-го року довго шукав, ніде не брали. Я реєструвався, подавав заявку кур'єром в сільпо, там відмінили. І помічниками механіків там теж. Почему вас не брали? Із-за двойної ампутації. Да? Держава виплатила мені за поранення, і я відкрив свій станцію технічного обслуговування. Коли є робота, є машини на ремонті, то я тут працюю. Коли немає, то я сюди не приїжджаю, можу кур'єром поїхати, поробити. Ви хотіли б повернутися в армію? Були б ноги, я б повернувся б. Vasil is een echte plantrekker, maar niet iedereen slaagt erin om zich aan te passen aan het leven na het front. Добрий день. In dit open afkikcentrum kloppen ook veteranen aan. Velen kampen met trauma's en worstelen met drugs- en alcoholverslaving.
Меня зовут Джек, и я зависимый. И по чувствам у меня увлечение, доброта, забота, вера, надежда, любовь. Спасибо большое. Да, привет, Виталик Зависимый. У меня злость, раздражение, негодование на самом-то деле. Спасибо. Всем привет, Слава меня зовут, я зависимый. По чувствам ожидания, оживления, покой. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое, что поделились. Возможно, кто-то хочет еще что-то добавить. Последнее, вот с того момента, как началась война, к нам действительно стабильно, у нас в группе есть 3-4 человека с опытом, боевым опытом военных. И метадон употребляют, опиумный ряд, и употребляют психостимуляторы, и курят марихуану, и выпивают. Наверное, все. Боже, дай мне разум и душевный покой, принять то, что я не в силах изменить, мужество изменить то, что могу, и мудрость отличить одно от другого. Спасибо. Здесь жил в Киеве, потом началась война, призвался. Призвался, это большой стресс для меня был. Сразу с первых дней, побыл в боевой бригаде и сразу начал употреблять. И вы употребляли, когда вы, Выполняли свои боевые задачи, да. Опасно, наверное, тоже для... Опасно? Мгм. Вы знаете, что такое зависимость? Она поглощает тебя полностью. Если люди употребляют, когда у них уже гниют ноги, и он понимает, что он умирает, и все равно он употребляет. Точно так и я. Я понимал, что я могу умереть, и все равно меня это не останавливало. Много наркотиков в армии, если честно. Прям очень много. Я их не осуждаю, потому что там тяжело. Я не думаю, что общество должно осуждать ребят. У меня есть ребенок, у меня была жена, я все потерял, семью, уважение, то есть. И в один момент я остался без никого. Классическая ситуация, когда военнослужащий или ветеран обращается за первой консультацией, они говорят о том, что мне не с кем поделиться тем, что я видел. Какие трудности есть для ветеранов адаптироваться к цивильной жизни? Часто это невозможность быть собой и применить опыт, полученный на войне, в этой обычной цивильной жизни. Постоянное ощущение разделенности. Есть я, и меня не понимать. Вам удобно так? Да. Ко мне прилепил эпипедрон противотанковый. У меня сразу оторвало ногу, руку пробило насквозь, я через нее смотрел. Ногу отрезали, фантомные боли, она у тебя есть, И фантомные боли, они настолько были ужасные, что вот пробитая рука насквозь, она не болела по сравнению с тем, как болела нога. Тогда, после демобилизации было для вас трудно, адаптироваться? Мне сейчас трудно очень. Мне хочется обратно. Да? Да. Вы скучаете по войне? Да. Мне кажется, я больше пользы принесу там, чем здесь. Когда мужчина возвращается домой, семья уже функционирует без этой мужской фигуры, ему как будто бы нет места. Женщина уже смогла адаптироваться и сама все делать. Один из способов расслабиться — это с людьми, с которыми они воевали плечом к плечу, собраться вместе и пить очень много алкоголя. Ему не дают места в семье, он не чувствует себя мужчиной. Агрессия с этой стороны.
Те, що він повернувся, це, ну, я говорю, це добре, що живий. Я говорю, це з руками, з ногами, ну, з головою. Ну, там контузія, як мені казали, вона лічиться 2-3 дня. Тоді я не думала, що в мене якісь є проблеми з випивкою. Вы сам считаете, что война его изменила? Да. Він став, знаєте, я говорю, це на початку наших відносин, да, це зовсім інша людина була, спокійна. А тут просто агресія з нього прямо, як би сказати, малейший. Я не бачу ні чоловіка зараз вдома, ні батька своєї дитини. Я бачу просто звіря, який просто приходить додому для того, щоб накричати, нагрубити. І нічого, як би сказати, з цим не хоче рішати. А что вы сами думаете, что случилось, и ну, чтобы он так изменилось? Я, якщо чесно, я в його голові не знаю, що змінилось. Розумієте, як він розказує? Він якраз, вони освобождали Куп'янськ, а ми були в Києві з донькою. Те, що він розказує, що він там пережив, це страшно. Як він каже, а ви в Києві жирували в цей момент. Кажи цей боль, я тобі це розказувати не буду. То він просто ігнорував психолога, каже, ну, мені це не потрібно. У мене все з головою в порядку. Ну, на самом деле там далеко не в порядку. Навіть коли він ночі спить, він б'ється, він кричить. Ну, як він тільки прийшов, то він плакав. Вы думаете, что он сейчас еще с головой на войне? Я не знаю, де він. Чесно, не знаю. Він зі мною не розмовляє. А якщо розмовляє, тільки на повишених тонах. Почти у всіх. Почти у всіх жінок така. Хтось про це говорить, хтось про це, ну, уходить, хтось уїжджає з країни. А просто ці хлопці, ось дивишся, що вони на вулиці. Просто жалко їх. De volgende ochtend om 9 uur staan veel Oekraïners, net als elke ochtend, letterlijk even stil. Bij de oorlog en bij hun geliefden aan het front. Oekraïne is getekend door oorlog. Al sinds de Maidan-revolutie 12 jaar geleden probeert Rusland het land met militaire macht op de knieën te krijgen. Overal zijn er herdenkingsplekken ingericht voor de vele tienduizenden mannen en vrouwen die al gesneuveld zijn terwijl ze hun land verdedigden tegen Rusland. De Oekraïners beschouwen hen als helden. Maar hoe het land moet omgaan met wie levend terugkeert van het front is minder duidelijk. Voor veel veteranen is het een zoektocht naar hun plaats in de maatschappij. Ik ben uitgenodigd thuis bij Alexander, de ingenieur die ik eerder ontmoette in het revalidatiecentrum. Добрий день. Доброго дня. Заходьте. Як справи?
Ну так, Чудово. більш-менш. Марин, дуже приємно. Марина, Маріна, дуже приємно. Я Олександр. знімаю взуття. вам тапочки треба? Не треба, дякую. Ви так гарно говорите українською. Я намагаюся, але я краще на русском язикі говорю, я, к сожалению. Ну, тим не менш, дуже добре. Вона теж довго розмовляла російською mовою, але я її перевчив. Да. Alexander begon zijn herstel en zijn leven na het front al meer dan 10 jaar geleden. Оце ж та Санжарівка, там, де вони стояли. Донецька область. Ага. Донецька область. Mm. Це фотка от без снігу, коли вона була зроблена. Це грудень місяць 14-го року. 14. Це цей танк, який на нього не Да? Да, той самий танк, який мене задавив. Цей же танк задавив 3 наших бійців в окопі насмерть. Вы еще часто думаете о том, что происходило? И о войне вообще? Ну, війна не дає про себе забувати. Вона весь час з нами, нас постійно обстрілюють, деколи тренуюся з ними і приймаючи змагання, тому це вже якби. Ну, я воспринимаю на улице, это, у вас есть негативные реакции? Та я за стільки років, вже за 10 років, як я користуюсь протезами, я вже звик до цього і вже менше реакцій негативних. Раніше і діти там дивилися, о, дивись, там у нього металева рука, чи там якийсь кіборг і т.д. і т.п. А зараз вже дивишся, о, крутий ветеран, ходить з протезом, може тим протезом когось зловити, придушити. Типа надлюдина, там найкращі можливості. От. Какой совет вы бы дали новыми ветеранами? Значить, основна моя така порада, що ветеран не повинен залишатися одним. Шукати для себе якісь нові хобі, якусь нову роботу, цікавитись чимось, розвиватися. Якщо людина буде якби закрита, буде сидіти в своїй черепашці, то вона тільки сама себе з'їсть з часом. От. Треба вириватися з цього. Я, наприклад, почувалася дуже, я дуже пишалась, що у мене чоловік ветеран, і що він пройшов через те, що він пройшов, і до сих пір я цим дуже пишаюсь. І поважаю його за це. І взагалі, мені здається, що він одна з найкращих людей в світі, яких я зустрічала. Een week nadat ik Andriy heb gesproken in het prothesecentrum, moet hij alweer naar een ander ziekenhuis voor een volgende medische ingreep. Ja, мощний. Так, приходьте і сідайте в крісло. Кажи, я крісло. Зафіксовано. Здравствуйте. Давайте так закиньте, щоб я. Візьміть пальцем, достаньте та намазюкайте як треба. Я потім не мазюкаю. Це було б кохання. Взяли пальцем останнє око достали. Кажуть, братан, тобі воно вже не треба, а ми хоч посміємося. Я б теж посміявся. А що було б без гумору, слухайте, а? Не кажіть. Бо напевно була б депресія. Та це просто свого роду психологічний захист. Та захист, як Та й його так веселіше. звичайно. Та й так веселіше реально, бо простіше за все здатися. Ще планується зробити декілька операцій. Дівчата з хлопцями взяли зробити повністю сервіс мого ока. Це типу як необхідний сервіс мене. Тобто протезний, офтальмолог, щось підлатати, замінити, поремонтувати і працювати далі, бути ефективним, наскільки це можливо. Реабілітація для мене це і є саме життя.
Мон, зачти мені кофту. Давай я з бедрика. Заїдь, дякую. Значить так, умови виконання вправи. Ви вступаєте в бій з противником, який застав вас зненацька. Тобто ви на позиції, бачите людину зі зброєю, ідентифікуєте її як ворога і стріляєте в неї. Робите в неї групу пострілів не для того, щоб налякати, для того, щоб знищити. Ondanks alles is Andriy niet klaar met de oorlog. Да, стріляй. Hij traint militairen voor de inlichtingendiensten en vertrekt binnenkort zelf weer naar het front. При цьому бажанні війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. Тобто ми боремося, кожен з нас бореться. Хтось в тилу, хтось на передовій. Чи це військові, чи це волонтери, чи це просто люди, які жертвують, донатять гроші. Ви не являєте, у вас нет статуса ветерана? Які ж ветерани? Я діючий військовий, мене все влаштовує. Окей. Ветераном я буду, коли буду старий, больний. Пожалуйста, він спускає. Пробуй. Прям дуже непростий момент стріляти без рук. Заново прийшлося вчитися стріляти. Максимальну світ високоточної стрільби і, можливо, виступити на якихось цікавих. Я думаю, біонічні протези, можливо, мені полегшили. Я на це надіюся. Alexander liet het leger wel volledig achter zich. Hij vond zijn plaats opnieuw in het gewone leven. Я раніше був трохи песиміст, неушкоджений, але з часом якби все змінилося, я взяв себе в руки, я побачив, що все можна змінити. Це дуже багато дає мені, це фізична реабілітація, це допомагає мені позбутися якихось фантомних болей, позбутися якихось негативних думок, психологічна розгрузка. Практично працює все тіло. Ноги працюють, значить, спина працює, мозок працює, руки працюють, ну все задіяно в стрільбі з лука. Мені хочеться передавати свій досвід, свої знання, свої навички іншим бійцям. Є ветеранів, яких я тренував, яких я навчав, зараз стають чемпіонами. Дуже добре допомагає ветеранський спорт. Це, по-перше, допомагає реабілітуватися фізично, а також швидше соціалізуватися, відійти від якихось там психологічних травм після поранень, після бойових дій і повернутися в соціум до нормального життя. То есть 120 тысяч ветеранов с ампутацией, еще 100 тысяч ветеранов с травмами различными. Всего 1 миллион уже есть солдат, которые были на службе. Они непростые. Солдат, у каждого свои запросы. Это боль, это травма, она может быть не только физическая, но и ментальная. Поэтому очень важно быть максимально толерантными, важно вкладывать, давать им шанс. Создай рабочие места, возьми на работу ветерана с ампутацией. Мы общество, мы должны все делать для того, чтобы они вернулись к жизни.